лісу. В кожну пору ліс чарівний, навесні він світлий, дивний, море звуків оживає, море квітів розквітає. Влітку має гарну вроду і дарує прохолоду. Ягоди, гриби і квіти вміє серце звеселити. Восени ліс поетичний, кольоровий і незвичний. Листя з дерева злітає, всі стежини застеляє. А зимою ліс чудовий, мовчазний, а ще казковий. Всі дерева сплять і мріють, лиш ялинки зеленіють.